Усім вітання! Цю середу, 1 травня, з вами починаємо ми. Лілія Ребрик та Костянтин Октябрьський. Доброго всім ранку. За роялем маестро Арсеній Яндюк. А на кухні нас вже дожидає неперевершений Чабо Бакош. Доброго ранку, Чабо. Доброго ранку, друзі. Що у нас сьогодні в меню? Сьогодні приготуємо шавлевий крем-суп, а потім приготуємо спеціально для тебе спаржу з яйцем пашот. Ідеально. Вже чекаємо зустрічі на кухні. А ще протягом 2,5 годин ми з вами познайомимося з волонтерським об'єднанням «Київ Дефендерс». І пригадаємо початок повномасштабного вторгнення на Чернігівщині. Відвідаємо старовинний єврейський цвинтар міста Сатанів і дізнаємось про благодійний мерч від зооволонтерки. А наша фінансова консультантка розповість, як заощадити кошти та ефективно використовувати свій бюджет. І це, звісно, не все. Але спочатку ми подякуємо всім нашим захисникам та захисницям. Дякуємо. На календарі 1 травня цього дня 1840 року у Великій Британії з'явилися в продажу перші в світі поштові марки. Чорна, однопенсова, так і називалася чорний пенні, а синя, двопенсова, мала зображення профілю королеви Вікторії. І хоча вікторіанська епоха давно минула, та й ми не у Британії, марки останніми роками для нас теж мають велике значення. Ми їх рідко клеїмо на конверти, але залюбки колекціонуємо, адже на поштових марках Укрпошти знайшов відображення наш спротив в усіх його проявах, починаючи від посилання воєнного руського корабля. Чим іще видатний перший день травня, дізнаємося з рубрики «День в історії». Першого травня 1672 року народився один з перших журналістів Європи – Джозеф Едісон. Він закінчив Оксфордський університет і створив видання «Спектейтор». У 18 столітті воно було яскравим зразком громадсько-публіцистичного журналу, який наслідували в усій Європі. А от інший його журнал – «Татле» – прототип нині відомого британського глянцю. Цього дня 1786 року у Відні відбулася прем'єра комічної опери «Весілля Фігаро». Композитор Вольфганг Моцарт написав оперу за 5 місяців. Музичний твір за п'єсою П'єра Бомарше «Весілля Фігаро» – один з найвідоміших у світі оперних шедеврів. Цього дня 1931 року відбулося урочисте відкриття одного з найвідоміших хмарочосів у світі – Empire State Building у Нью-Йорку. Його будівництво тривало 410 днів. Споруду зводили 3400 працівників. Хмарочос був виконаний у стилі ар-деко. На момент відкриття 102-поверхова будівля була найвищою у світі. Її висота складає 443 метри. Височенна офісна будівля стала не лише окрасою міста і символом Нью-Йорку, а й місцем зйомок багатьох фільмів, телешоу, мультфільмів. В її репертуарі десятки оперних партій, зокрема 9-та симфонія Бетховена і «Реквієм Верді». Вона виступала на сценах Німеччини, Великобританії і Греції. Сьогодні українській оперній співачці Євдокії Колесник 82 роки. 1 травня 1945 року на Хмельниччині народився естрадний співак Василь Зінкевич. Насамперед він відомий виконанням українських пісень, серед яких «Я піду в далекі гори», «Тече вода», «Водограй». Найбільше визнання співак отримав після виходу на екрани українського мюзиклу «Червона рута», у якому виконав головну роль. А яким буде 1 травня 2024 року, залежить від кожного з нас.